Привіт, тенісфани! Вже більше місяця, як ми з вами не бачилися, але сьогодні ми продовжуємо нашу серію теоретичних відео про характеристики тенісних ракеток. Я не знаю, як ви, але я дуже скучив за нашими зустрічами тут в ефірі, тож я вам нагадаю, що ви на каналі «Тенісна кухня». Мене звати Андрій Корношков, сьогодні ми говоримо про струнні формули та їх особливості, тож скоріше підписуйтесь на цей канал, підтримайте це відео лайком і погнали! І перш ніж ми почнемо, я хотів би нагадати, що ваша підтримка дуже важлива для мене. Тенісна кухня існує лише завдяки вашим донатам, а також завдяки продажу ракеток та іншого тенісного спорядження. Тож ви можете підтримати мене не тільки вподобайкою, коментом, а також підпискою на цей канал, а також купивши будь-яке тенісне спорядження, ракетки, струни, сумки та таке інше, просто написавши мені в соцмережі по посиланню в описі до цього відео. Ну і, як завжди, ви можете підтримати мене донатом на Патреоні, а також поповнивши мою монобанку по посиланню в описі до цього відео. Ну і тепер вже точно погнали! Що ж, струнні формули. Що це таке і з чим його їдять? Струнна формула, вона описує кількість струн у нашій струнній поверхні. Перша цифра означає, це продольні струни, друга цифра поперечні. Це завжди так, це так прийнято. Тобто, якщо ми маємо струнну формулу 16 на 19, ми маємо розуміти, що у нас 16 продольних струн та 19 поперечних. Це все дуже просто. Які бувають струнні формули і в чому їх особливість? Найбільш розповсюджені у нас це струнна формула 16 на 19, а також 18 на 20. Це так звані дві класичні струнні формули. 16 на 19 вважається більш відкритою, менш щільною струнною формулою, яка більш проста в використанні, має більший потенціал обертання м'яча, далі розкажу чому. А також є більш потужною, тому що вона створює менше жорсткості струнної поверхні, ніж 18 на 20. 18 на 20 – це друга, найбільш розповсюджена і також класична струнна формула. Вона характеризується 18 у нас продольних і 20 поперечних, тобто більш щільна струнна поверхня, більш жорстка. Ця струнна формула трохи складніша в використанні, також обов'язково далі розкажу чому. Також є трохи менш розповсюджена струнна формула 16 на 20, тобто 16 продольних і 20 поперечних, яка нібито бере на себе найкращі характеристики з обох. З 16 на 19 – простоту використання, з 18 на 20 – більший контроль, там, більшу інформативність, відчуття м'яча. А також є така струнна формула, як 18 на 19, наприклад, там Джокович, Медведєв і багато інших тенісистів її використовують. Також вона у цій формулі тенісист використовує характеристики, найкращі, найнеобхідніші для нього характеристики з двох струнних формул 18 на 20 і 16 на 19. Менш розповсюджена струнна формула, так звана формула Wilson Spin Effect, коли ми маємо 18 продольних і 16 поперечних. У мене зараз немає прикладу такої ракетки, але завжди такі ракетки маркуються літерою S. Тобто це, наприклад, Blade 98S, ракетка полегшена, а також з такою спін-ефект струнної формули 18 на 16. Це Wilson Prostaff 290LS, тобто 290 грамів, і також з цим спін-ефектом, а також деякі інші ракетки, зараз усіх одразу не згадаю. Одразу розкажу, чому ця формула дає додатковий спін. Тобто, якщо ми маємо ось тут 18 продольних, тобто ми думаємо, так, 18, це досить щільна струнна формула, вона має давати контроль. Але із-за того, що ми маємо лише 16 поперечних, не 19, як в класиці, не 20, як, наприклад, у цій ракетці, то продольні струни, вони мають менше, як правильно сказати, супротиву свого руху по поперечним струнам. Вони мають більше свободи руху, і таким чином ефект снепбеку, про який я також розказував, він ще більш виражений. А саме снепбек
тобто рух струни під час контакту, роз'їжджання струн під час контакту з м'ячем і потім повернення струни під час того, під час моменту, коли м'яч лишає струни, повернення струни на місце, цей ефект саме і дає потужний топспін. Тому така струнна формула і дає дуже великий потенціал обертати м'яч. Також є дуже розповсюджені струнні формули, менш щільні серед любительських ракеток, такі як, наприклад, 16 на 18, тобто 16 продольних, 18 поперечних, 16 на 17. Я навіть бачив 14 на 16, 14 на 14, тобто це досить нещільні. Ну, у мене зараз такого прикладу немає, тому що я, в принципі, стараюся рекомендувати гравцям більш професійні, більш технологічні ракетки. Але я також зустрічав такі ракетки 14 на 14. Дуже велике зерно струнної формули. Звісно, велика потужність, великий комфорт, але в той же самий час невеличкий контроль. Так, далі ми будемо з вами розмовляти більше про теорію. На що впливає струнна формула і що таке launch angle? Струнні формули дуже сильно впливають на усі абсолютно характеристики, абсолютно на усі ракурси гри тенісиста. Тобто вони впливають і на потужність, і на контроль, і на потенціал обертання, і на комфорт. Тобто струнна формула, вона підбір струнної формули дуже важливий, тому зараз ми про це будемо говорити більш детально. Давайте подивимося на найбільш класичні дві струнні формули, це 16 на 19, ось ця Blade 100, 16 на 19, Blade 100, 300 грамів, 16 на 19. До речі, скоро буде огляд на цю ракеточку. І ось ця Head Radical, це, до речі, контрактна ракетка. Ракетка, яку мені подарував один закоханий в теніс любитель і дуже гарний мій друг з Запоріжжя Андрій Васильченко, за що я йому дуже вдячний. Ця ракетка, напевне, топ-50 світового рейтингу Пабло Куеваса. Дуже цікавий тенісист, дуже цікава така у нього гра була. В цій ракетці, до речі, тут близько 20 грамів вагової стрічки. Також повна ручка силікону була. Я трохи його звідки дістав, для того, щоб вона стала трохи легшою. Але зараз не про це. Тут ми маємо 98-му головку і струнну формулу 18 на 20. Тобто дуже щільна струнна формула. І якщо ми отак от подивимося, навіть ви з екрану можете побачити, що зерно струнної поверхні ось тут набагато ширше. Особливо воно більш широке з країв, тому що, в принципі, блейди вони більш орієнтовані на контроль, тому тут зроблено 8 продольних струн, які виходять отут зсередини, з горла ракетки. Це, як правило, робиться у струнних формулах 16 на 19 лише тоді, коли ця серія саме орієнтована на контроль. Тоді щільність струнного малюнку у центрі ракетки більша щільність і таким чином забезпечується більше контролю. Але з боків ми бачимо досить широке зерно, досить велику ширину цього зерна. І чим же вони відрізняються таким чином? Тут ми маємо більш щільне зерно. Launch angle – це кут виляту м'яча з поверхні ракетки, який вимірюється відносно поверхні корту. Тобто ми при контакті з м'ячем маємо ракетку приблизно ось так вона у нас, або трохи нахилена. В ідеалі ми розглядаємо ідеальну ситуацію. І кут виліту, він вимірюється відносно горизонталі, скажімо так, відносно поверхні корту. І завжди у ракетки, в якої зерно струнної формули більше, цей кут launch angle, він буде вищий. Тобто ракетками, які мають менш щільну струнну формулу, більший розмір цього зерна. Ми ж зараз говоримо про продольні струни, перш за все, більший розмір цього зерна. Тим простіше цей м'яч підняти знизу над сіткою. Ми не говоримо зараз конкретно про обертання, про швидкість цю РПМ, про швидкість обертання там за хвилину, але ми говоримо саме про траєкторію. Траєкторія польоту м'яча з ракетки з меншою щільністю струнної формули, з меншою щільністю продольних струн, перш за все, ми будемо мати
вищу траєкторію, нам буде простіше перебити сітку, зробити ось цей кліренс над рівнем троса. В той же самий час у всіх ракеток, які мають більш щільну струнну формулу, більш щільні продольні струни, ми маємо меншу ширину ось цю, і таким чином launch angle одразу стає трохи нижчим. Звісно, такими ракетками ми також можемо досить високу траєкторію задати, але для цього буде потрібно зробити більше вертикальної роботи ногами, корпусом, а також кистю виносити головку знизу вверх до контакту з м'ячем. Сподіваюся, що по launch angle вам зрозуміло. Launch angle, вибачте, що не переклав одразу, це кут запуску. Launch – це запуск, кут запуску або кут виліту м'яча. Я сподіваюся, що вам це зрозуміло. Струнною формулою 18/20 також можна дуже класно обертати м'яч, але завжди при одній тій самій роботі 16/19 буде давати більше обертання, а 18/20 буде запускати м'яч також з хорошим обертанням, але по більш низькій траєкторії. Тому якщо ми бачимо, що гравець грає низько над сіткою, це не завжди означає, що це плоский удар. Інколи це дуже сильно накручений удар, але він виконаний струнною формулою 18/20, скоріш за все, а також він виконаний з великим, як правильно сказати, з великим темпом, з великим навантаженням вперед. Гравець сильно продавлює м'яч вперед. Так, зараз на техніку не будемо втрачати час. Тим більше, що відео у нас про характеристики тенісних ракет. Про launch angle або кут виліту м'яча наче зрозуміло. Якщо не зрозуміло, обов'язково напишіть мені в коментарях ваші питання. Я постараюся або в наступних відео, або в коментарях вам більш детально відповісти, якщо вам це цікаво. На цей launch angle також впливає і модель струни, але зараз ми розмовляємо тільки про струнну формулу. Про моделі струн я планую також зробити відео, тож поскоріше накидайте 100 вподобайок на це відео, і в мене з'явиться мотивація зробити велике відео з розбором різних брендів, різних моделей струн, а також, в принципі, я розкажу про те, які бувають види струн, за своїми там характеристиками, матеріалами і все таке. І навіть трохи пробіжимося по бюджету на струни, по ціновій політиці. Так, далі, що я хотів вам ще розказати? Чим відрізняється струнна формула від струнного малюнку? Для цього я припас ось ці дві ракетки з однаковою струнною формулою 16/19. Струнний малюнок – це струнна формула характеризує лише кількість струн, а струнний малюнок – це характеристика, яка характеризує саме розподілення струн, як вони розподілені по головці, по ободу. І тут ми маємо ракетку з одним, як правильно, з одним пересіченням поперечної струни ось тут з продольними. Тобто ми маємо 16 продольних струн, тобто в одну сторону 8. І лише після 7 струн ми маємо одну поперечну і потім вже восьму струну. Таким чином в нас струни більше сконцентровані до центру. Ось тут ми маємо більші зерна струнної формули. І, до речі, цей момент дуже важливий у розрізі світспоту або ігрової плями. Коли ми маємо ось такий щільний такий струнний малюнок у центрі, а поза центром ми маємо більш широкі зерна, це нібито теоретично збільшує світспот. Яким чином? По віддаленню від центра сила удару нібито падає, якщо ми трохи попадаємо не центром. Але ми знаємо, що більш щільна струнна формула, більш щільні зерна – це більша жорсткість і менша сила. Коли ми маємо менш щільну струнну формулу, то, знову ж таки, забув про це сказати, якщо ми маємо менш щільну струнну формулу, це дає більше м'якості, більше комфорту струнній поверхні і дає їй більше потужності. Струни більше можуть відгинатися, більше можуть деформуватися і сильніше віддавати свою еластичність таким чином. Отже, коли ми маємо втрату сили по віддаленню точки контакту від самого центра до боків ободу або от сюди,
тим більше нам важлива ось ця компенсація сили завдяки збільшенню оцих зерен. Тобто, якщо ми попадаємо ось сюди, ми бачимо, що тут набагато більш широкі зерна струнної поверхні, таким чином нібито світспот збільшується. Якщо ми трохи сюди попали, м'яч також досить непогано летить. Але ось тут, наприклад, ми маємо більш, в принципі, ми також маємо тут досить широкі два зерна, навіть три, але все одно тут у нас йде більш рівномірне розподілення зерен струнної поверхні. Таким чином ця ракетка має бути більш спін-френдлі, тому що ми маємо більші зерна і будемо мати навіть у центрі більший, вищий лаунч-енгл, ніж, наприклад, у цієї ракетки, в якої в центрі майже настільки щільно, як, наприклад, у Blade 98 18x20. Так, наче розповів про струнний малюнок. Так, тут, звісно ж, такий момент. Тут у нас йде 6 продольних, поперечна 7-ма, і ще одна поперечна, і тільки потім 8-ма. Тобто аж дві продольні у нас, аж дві продольні струни в нас лежать за межою початку поперечних струн. Таким чином ми маємо більш рівномірно розподілені струни по всій ширині струнної поверхні. Так, про що я ще хотів вам розказати? Як обрати струнну формулу? І тут я трохи додам те, чого не розповів під час розбору усього різноманіття струнних формул. Ну, по-перше, досвідчені гравці. Всім вам привіт і гарної гри, гарного теплого сезону. Ви всі і так добре знаєте, яку струнну формулу вам підібрати. Взагалом можу сказати, якщо хочете більше топспіну, 16x19, 16x20, і можете спробувати 2 кг різниці між зусиллям натяжіння. Тобто там 23x21, 24x22, 25x23. Ці 2 кг додадуть свободи руху продольним струнам по поперечним, таким чином ваш топспін збільшиться. Гравцям середнього рівня розкажу так. Знову ж таки, 16x19 буде в 90% випадків буде більш підходящою, тому що на середньому рівні для нас що важливо? Важливо гарно технічно перебивати м'яч, якщо ви змагаєтеся, ще й ефективно. Тому 16x19 буде простішою, комфортнішою, буде давати більше стабільності, більше надійності, більше оцього кліренса над сіткою м'яча, оцього просвіту, скажімо так. І таким чином вони краще будуть відображатися, краще будуть впливати на ваші ігрові результати. Якщо ви маєте дуже потужний плоский удар, то, звісно ж, я рекомендую ракетки зі струнною формулою 18x20, адже саме вони для цього добре заходять, вони забезпечать вам належний контроль на потужних плоских ударах, належну інформативність струнної формули, струнної поверхні. 18x20 завжди більш інформативна, ми краще відчуваємо м'яч на струнах, і таким чином ми можемо більш надійно наносити наші удари. Для початківців, як я спочатку вже казав, є такі струнні формули, як 16x18, але, в принципі, в багатьох випадках, якщо ви початківець, але маєте гарну фізичну підготовку, можете починати зі стандарту, з 16x19, і все у вас буде добре. Якщо ви рекреаційний гравець, граєте якоюсь ракеткою, хочете грати просто там раз на місяць, раз на тиждень, десь на природі з друзями, цілком можна брати і 14x14, якщо ви таку зараз знайдете, 16x18, 16x17, 14x16, тобто більш відкриті струнні формули, які дадуть вам більше потужності, більше комфорту, знову ж таки, набагато легший топспін, там взагалі м'яч дуже добре сідає на струни при будь-якому ударі, тому що великі зерна струнної поверхні, і таким чином забезпечується простота використання, потужність, ну і, звісно, від таких ракеток якогось особливого контролю не слід очікувати. Я сподіваюся, що ми дуже добре пробіглися і дуже детально розібрали усі струнні формули. Знову ж таки, струнні формули 16x20, 18x19, вони
мають в собі характеристики двох класичних 16 на 19 та 18 на 20. Тобто ми маємо 16 продольних і більше потенціалу обертати м'яч, ракетка трохи простіше, має більший світспот, а 20 поперечних дають нам додаткову жорсткість, додатковий контроль і додаткову інформативність. 18 на 20, наприклад, як в Джоковича, Медведєва, вони дадуть знову ж таки більше контролю однозначно, але ось це, як скажемо так, те, що вони прибрали цю 20-ту, скажімо так, тому що якщо подивитися на їх ракетки, знизу, якраз отут знизу, нібито не вистачає однієї струни, можна було б її туди приладити. Дає додаткову потужність, струнна поверхня не така жорстка, як 18 на 20, тобто є додаткова потужність і, можливо, трохи більший світспот, тому що ракетки в них з 95-ми головками і... якби світспот там досить невеликий. Так, я сподіваюся, що питання я розкрив. Якщо у вас залишилися якісь питання, обов'язково напишіть коментарі. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково підтримайте його вподобайкою, поділіться його зі своїми друзями. Також подивіться ось тут велике відео про характеристики тенісних ракеток. Також по ньому дуже класний був фідбек. Дуже дякую вам за нього. Ми будемо продовжувати записувати нові відео. Наразі планується велике відео про тенісні струни, як правильно підібрати тенісні струни, види тенісних струн і все таке інше. Тож обов'язково підтримайте це відео вподобайками, поділіться з друзями, щоб побільше людей його побачило. Можливо, вашим друзям, знайомим воно також буде цікавим і корисним. Крім того, хочу вам нагадати, що ви можете підтримати мене на Патреоні, а також поповнивши мою монобанку по посиланню в описі до цього відео. Цей канал існує тільки завдяки вашій підтримці. Тож ви можете придбати будь-які ці ракетки, будь-які ракетки інших тенісних брендів, інших моделей, просто написавши мені в соцмережі, знову ж таки, по посиланню в описі до цього відео. На цьому у мене все. Дуже дякую за перегляд. І не забувайте, що в Україні продовжується війна. Підтримуйте ЗСУ, донатьте тим волонтерам, яких ви вже собі обрали, тим, кому ви довіряєте. Допомагайте армії, допомагайте друг другу, бережіть себе. Все буде Україна!